Засідання розпочали майже на годину пізніше зазначеного часу. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив про зміни у складі захисту. Через хворобу державного обвинувача Марини Чудопалової її замінила колега Мар'яна Ковальчук. Вона заявила клопотання про продовження терміну тримання під вартою підсудних Петра Лукача та Олександра Дегтяра на 60 діб. Враховуючи тяжкі злочини, які вчинені винувачені, міра покарання та її загрози, прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу вигляду тримання під вартою обвинуваченого Лукача та Дегтяру строк на 60 діб. Враховуючи всі ризики, я вважаю за доцільне продовжити обвинуваченим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Петра Лукача та Олександра Дегтяра до суду не привезли. Не приїхав на засідання і адвокат Петра Лукача Станіслав Борис. З ними спілкувалися в режимі відеоконференції. Адвокат Олександра Дегтяра Федір Нужда клопотав про пом'якшення міри запобіжного заходу. Якщо суд стоїть на сторожі прав обвинувачених, то він повинен прийняти рішення про зміну запобіжного заходу і змінити його на більш м'якше, не пов'язане з триманням під вартою, наприклад, домашнього арешту. Станіслав Борис просив суд відмовити прокурору у задоволенні клопотання. Заслухавши аргументи сторін, члени суддівської колегії пішли у дорадчу кімнату. Через півгодини оголосили рішення. Підсудні перебуватимуть під вартою ще 2 місяці. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.